Міжнародний день волонтера не можна не згадати про об'єднання «Серце патріота». Його невтомні учасники допомагають українським військовим ще із 2013 року. Чимало разів біля гарячих точок і самі волонтери, які везли допомогу захисникам, наражалися на небезпеку. А у березні 2022 року до команди помічників Збройних сил України приєдналася і вівчарка Тіна. У волонтера Сергія Балецького справ вистачає завжди. І генератор, привезений від військових, треба відремонтувати. І в нову поїздку до наших захисників на запорізький напрямок зібратися. Команда об'єднання «Серце патріота» возить воїнам все необхідне вже 10 років. Програма та сама волонтерства, але дійсно воно міняється, бо потреби міняються. Було раніше АТО, ООС до 22-го року. Але війна змінила всіх. Волонтери зараз, практично кожна людина, тільки як хто більш до цього долучається, як хто переймається. А так багато підрозділів, багато потреб в хлопців. Як раніше, там було продукти харчування більш, якісь там боржуйки, тепло. То зараз ні. Зараз хлопці питають тільки автомобілі, тільки запчастини. Мавіки, дрони, наушники, ну тобто більш таке, що їм треба для того, щоб вести ефективну роботу проти русні. От і нині волонтер збирається поїхати у Рожище, щоб зібрати потрібні запчастини для автівок захисникам. Щось передасть поштою, щось повезе сам. Чоловік пригадує, були і випадки, коли життя наражалось на небезпеку, бо ж везуть допомогу на найгарячіші напрямки. В 22-му році я в Карловки попав біля Донецької області під обстріли стіною. Вона там пробила подушечку. Тобто ми не знали, куди, в яку сторону їхати, в яку втікати. Це була небезпека. В Слов'янську попали під обстріли. Ну і як за цим, за Куп'янськом теж трошки попали. Але ми стараємося їхати в підрозділ, ми хлопців питаємо, вийдіть до нас ближче. Ну, тобто, бачите, жовтий бус, білий бус, воно не стоїть того. В одній із поїздок до захисників у березні 2022 року Сергій Балецький знайшов вірну помічницю – вівчарку Тіну. Ймовірно, собака з Житомирської або Київської області. Знає основні команди та, найголовніше, завзято охороняє автівки волонтерів з усім багажем. І з початком повномасштабного вторгнення команда «Серця патріота» рушає з допомогою до наших захисників майже кожні 8 днів. Нині невтомні волонтери вітають усіх, хто так само підтримує військових. Шановні наші волонтери всієї Волині та України, щиросердечно від імені всіх волонтерів я вітаю, ми вітаємо з цим міжнародним днем, з тим, що допомагаємо, що ми працюємо з такою активністю, що не втомлюємося. Ми, до речі, з 13-го року з Майдану і ніяк не втомились, тому що ми знаємо, що хлопцям ще важче, ніж нам. І щоб ми так активно, професійно, з силами прийшли разом до перемоги. Віра Шевчук, Нелі Прокопчук для новин на часі.